Розділ п'ятий. Мамо. Мамо, я така щаслива. прошепотіла дівчина, зануривши лице у коліна втомленої змарнілої жінки, що сиділа спиною до світла в єдиному кріслі убогої віталеньки. Я така щаслива. повторила дівчина. І ти теж повинна бути щасливою. Місіс Вейн Конвульсійно стисла схудлими набіленими руками доччину голову. Щасливою, озвалася вона. Я щаслива тільки тоді, коли бачу тебе на сцені, Сібіл. Ти не повинна думати ні про що інше, крім театру. Містер Айзекс дуже добрий до нас, і ми завинили йому багато грошей. Дівчина підвела погляд. І закопилила губи. Гроші, мамо. скрикнула вона. Ну, що таке гроші? Кохання дорожче за гроші. Містер Айзекс позичив нам 50 фунтів, щоб ми могли сплатити борги і як слід спорядити Джеймса. Ти не повинна забувати цього сібіл. 50 фунтів велика сума. Містер Айзекс дуже чуйно ставиться до нас. Але він не джентльмен, мамо, і мені гидко слухати, як він розмовляє зі мною, заперечила дівчина, звівшись на ноги і підходячи до вікна. Не знаю, як би ми без нього впоралися з усім, буркотливо додала мати. Сібіл Вейн похитала головою і засміялась. Він нам більше не потрібен, мамо. Тепер нам життя влаштує шарівний принц. Вона враз примовкла. Кров бурхнула її у голову і щоки зарожевіли. Швидкий віддих розітнув пилістки її уст, Вони тріпотіли, Гарячий вітер пристрасті пройняв дівчину і навіть ворухнув складками її сукні. Я кохаю його, просто сказала вона. Дурненька моя, ой дурненька мов папуга твердила у відповідь мати. А помах її скорцюблених пальців з фальшивими оздобами надавав словам якогось жаского комізму. Дівчина знову засміялася. Радістю упійманої пташини бриніла у доччиному голосі, і очі її пломенилися цією радістю. Ось вони на мить зімкнулися, немов криючи свою таємницю, а коли розплющились, їх уже застилала мрійна поволока. З потертого крісла, промовляла до дівчини тонкогуба житейська мудрість, не тякала на обачність, наводила сентенції з книги боягузтва, автор якою претендує на здоровий глузд. Сібіл не слухала. Вона чула себе вільною у в'язниці свого кохання, її принц, чарівний принц, був з нею. Вона викликала його образи з пам'яті. І він поставав перед її зором. Вона посилала свою душу по нього і та приводила його до неї. Поцілунок її принца знов палав їй на устах, а повіки затеплились від його дихання. Тоді мудрість змінила тактику і завела мову про те, що треба приглянутись, треба перевірити. Можливо, цей юнак багатий, коли цьому правда, то слід подумати про одруження. Але хвилі світової підступності розбивалися об вуха сібіл, стріли хитрощів марно цілили в неї. Вона лише бачила, як ворушаться тонкі губи і усміхалися. Раптом вона відчула потребу заговорити. Насичена словами мовчанка стривожила її. Мамо, мамо. скрикнула вона. Чому він так палко покохав мене? Я знаю, чому я його покохала, це тому, що він прекрасний, як саме кохання. Але що він знайшов у мені? Я ж не варта його. Я така мізерна перед ним. І, однак не знаю, чому це, але я не відчуваю приниження. Я навіть пишаюся своїм коханням. Мамо, чи ти мого батька теж кохала так, як я чарівного принца? Обличчя літньої жінки сполотніло під грубим шаром пудри. Сухі її губи скривились у болісній спазмі. Сібіл метнулася до матері, обвела за шию руками і поцілувала. Пробач мені, матусю. Тобі я знаю боляче згадувати про нашого тата, але це тільки тому, що ти його так гаряче кохала. Не треба цього смутку. Сьогодні я так само щаслива, як ти була двадцять років тому. Ой, мамо, дай мені стати щасливою на все життя. Дитя моє, ти ще надто молода, щоб думати про кохання. Та й що ти знаєш про цього юнака? Тобі навіть ім'я його невідоме і так зовсім не личить поводитись. Тим більш тепер, коли Джеймс від'їздить до Австралії і в мене стільки клопотів, тобі б треба бути розважливішою. Проте, якщо він багатий. Мамо, мамо, дай мені стати щасливою. Місіс Вейн. Глянула на дочку і стиснула її в обіймах з тим театральним жестом, які в акторів, бува, стають мало не другою натурою. У цю хвилину двері відчинилися, і до кімнати увійшов трохи незграбний, присадкуватий хлопчина з каштановим волоссям на голові і непропорційно великими руками і ногами. Він не мав і знаку сестринської витанченості. Так що ледве можна було повірити у близьку спорідненість між ними. Місіс Лейн, сторожко, подивилася на сина, і усмішка її поширшила. Вона уявила собі, як то разюче має виглядати ця сцена у синових очах. Ти б трошки поцілунків приберегла мені, Сібіл, добродушно пробурчав хлопець. Та ти ж не любиш, коли тебе цілують, Джиме, вигукнула Сібіл. «У-у-у!» Такий страшний ведмедисько. І, підбігши до брата, вона обняла його. Джеймс Вейн ніжно глянув на лице сестри. Сібіл, ходімо, прогуляємося на останці. Я ж, мабуть, ніколи вже не повернуся до цього сорожного Лондона. Та я певен, що й не жалкуватиму за ним. Ой, сину мій, не кажи таких страшних слів. зітхнула місіс Вейн, беручись лагодити якесь театральне вбрання. У позолотицях. Її трохи розчарувало, що Джеймс не приєднався до них двох із дочкою, тоді б картина була ще ефектніше. Чом не казати, мамо, я ж так і думаю. Ти, сину, завдаєш мені болю. Я вірю, що, домігшися статку, ти повернешся з Австралії. У тих же колоніях не знайдеш пристойного товариства. Там і натяку на щось таке нема. Тож, ставши багатим, ти повинен повернутися назад і влаштуватись в Лондоні. Е, пристойне товариство, сказав хлопець, я й чути про нього не хочу. Мені лишень би заробити грошей, щоб забрати тебе і Сібіл з театру. Я ненавиджу театр. Ой, Хойджі ну нащо ти так? сміючись, сказала Сібіл. Але ж ти направду збираєшся зі мною прогулятись чи ні? Оце чудово. Я боялася, що ти підеш прощатися зі своїми приятелями, з Томом Гарді, який дав тобі цю бритку люльку, або з недом Лентоном, який глузує з тебе, коли ти палиш її. Це дуже гарно, що ти даруєш мені свій останній день. Куди ж ми підемо? Ходімо до Гайда парку. В мене занадто простацьке вбрання, щоб туди йти. Джеймс спохмуронів. Там, гуляє тільки панство. Та пусте, Джиме, прошепотіла Сібіл. Погладжуючи рука в його пальта. Ну, гаразд, згодився він, трохи повагавшись, тільки хоч і збирайся. Дівчина вистрибом подалася до дверей. Було чути, як вона співала, збігаючи вгору сходами. Потім її ніжки задріботіли десь на горі. Хлопець разів два пройшовся по кімнаті, а тоді обернувся до непорушної постаті в кріслі. Мамо. Мої речі готові? спитав він. Все готове, Джеймсе, відповіла мати, не відриваючи очей від роботи. Останні місяці місіс Вейн, залишаючись наодинці зі своїм суворим і важким навдачу сином, щоразу почувала себе трохи ніяково. Її неглибоку і потайну душу завжди бентежило. Коли їхні погляди стикались, часто вона запитувала себе, чи не підозрює син чого? Джеймс більше не озивався, і мовчанка стала нестерпною для неї. Тоді мати вдалася до нарікань жінки все бороняться тим, що переходять у наступ, а наступають у той спосіб, що зненацька і дивно здаються. Сподіваюся, ти будеш задоволений своєю професією, Джемсе, сказала вона. Пам'ятай, ти ж сам вирішив стати моряком. Ти міг би піти до контори котрогось адвоката. Адвокати вельми поважні люди, і на провінції їх нерідко запрошують на обіди до найкращих родин. Я ненавиджу контори і писарів, відрубав Джеймс. Але твоя правда, я сам обрав собі таке життя. Єдине, що я тебе прошу, мамо, пильнуй за Сібіл. Не допусти, щоб хто небудь її скривдив. Ти повинна оберігати її. Ти справді кажеш чудні речі, Джеймсе. Ну, звичайно, я пильную за Сібіл. Я чув, якийсь панич буває щовечора в театрі і ходить за лаштунки до сібіл на розмови, це правда? Що за цим криється? Ти на таких справах не розумієшся, Джеймсе. Прояви вдячної уваги природна річ для нас, акторів. Колись і мене вшановувано зливою квітів. Тоді нашу гру вміли як слід цінувати. Ну а щодо сібіл. Я ще не знаю, чиї захоплення серйозне, але немає ніякого сумніву, що цей юнак достеменний джентльмен. Він завжди такий гречний зі мною. Крім того, він, здається, багатий. Та й квіти, що він посилає сібіл такі милі. Але ж ви навіть імені його не знаєте, гостро вкинув хлопець. Ні, відповіла мати незворушно спокійна. Він ще не відкрив нам свого справжнього імені. Це так романтично. Він, певно, з самої аристократії. Джеймс Вейн прикусив губу. Пильнуй за сібіл, мамо, повторив він. Вберігай її. Мій сину, твої слова завдають мені прикрощів. Я завжди звертаю особливу увагу на Сібіл. Звісно, коли цей добродій заможний, чому б їм не одружитись? Я впевнена, що він з вищого товариства. За це говорить весь його вигляд. І для Сібіл це чудова партія. З них було б таке чарівне подружжя. Він же надзвичайно вродливий. Це Кожному видно. Хлопець щось пробурмотів підніс, тарабанячи своїми грубими пальцями по шибці. Він саме обернувся відказати щось вголос, коли двері відчинилися і вбігла сібіл. Які ви серйозні обоє? скрикнула вона. Що сталося? Нічого, озвався брат. Просто людині треба часом бути серйозною. До побачення, мамо, я прийду обідати о п'ятій. Все спаковане крім сорочок, отже ти не клопочися. До побачення, мій сину, відповіла мати, і повагом, хоч дещо і силувано, кивнула Джеймсові. Їй було прикро, що він розмовляв з нею таким тоном, а від його погляду ставало лячно. Поцілуй мене, мамо, сказала дівчина, ніжні, мов квітка уста, сібіл. Торкнулися побляклої материної щоки і зігріли її. Дитя моє, дитя моє. скрикнула місіс Вейн, зводячи очі до стелі, де б мала бути уявна гальорка. Ходім, Сібіл. роздратовано гукнув Джеймс. Він терпіти не міг тієї материної афектації. Вони вийшли на вулицю і рушили вздовж непривітного Юстон роду. На небі хмарки, гнані вітром, час від часу застували сонце. Перехожі здивовано позирали на понурого, вайлуватого парубійка у грубому, недоладно зшитому вбранні, що йшов у товаристві такої гожої та вишуканої дівчини. Він скидався на простого садівника з трояндою в руках. Подекули Перехоплюючи допитливий чий погляд, Джим хмурнів. Він аж не тямився, коли його роздивлялися. До геніїв це почуття приходить лише на схилі віку, але людей пересічних воно ніколи не полишає. Сібіл, однак, зовсім не зауважувала, яке враження вона справляє. В її сміхові тріпотіла радість кохання. Вона думала про свого чарівного принца. І щоб вільно віддаватися плину від цих думок, говорила не про нього, а про корабель, на якому Джі має відплисти, про золото, що він, безперечно, знайде в Австралії, про багату дівчину красуню, що він вирятує з рук лихих утікачів каторжників у червоних сорочках. Бо він же не буде аби яким собі матросом, чи навіть помічником капітана, або ще кимось таким, як він собі гадає, ні. Моряцьке життя таке жахливе, подумати лишень, тебе замкнено на цьому гидкому судні. Рипучі горбасті хвилі перехлюпують через борти, а лютий вітер пригинає щогли і роздирає вітрила на довгі посмуги, що аж завивають під вітром. Ні, він у Мельбурні чимненько розпрощається з капітаном, зійде на берег і відразу подасться до золотих копалень. Не й тижня, як він знайде великий самородок щирого золота, найбільший з усіх на світі, і у фургоні під вартою шести кінних полісменів приставить його на узбережжя. На них тричі нападатимуть грабіжники з диких нетрищ, але щоразу їх ущент розбиватимуть. Або ні. Він зовсім не піде на золоті копальні. То страшні місця. Там суціль пиятика, стрілянина, лайка краще. Він осяде на землі і стане розводити овець. І ось одного вечора, повертаючись верхи додому, він перестріне розбійника на чорному коні з і багатою дівчиною полонянкою і поженеться за ним і вирятує її. Звичайно, вона закохається в нього, а він у неї, і вони поберуться і повернуться до Лондона і оселяться тут, у пишному будинку. А вже ж у Діма будуть захопливі пригоди. Тільки він повинен бути добрий, не дратуватись, не тринкати грошей. Вона лиш на рік, старша за нього, але куди більше знає про життя. Зрозуміла річ, він повинен також писати їй з кожною поштою і щовечора молитися перед сном. Бог дуже добрий. Він берегтиме його, а вона теж молитиметься за нього і через кілька років. Він повернеться додому, страх, який багатий і дуже щасливий. Хлопець слухав її насуплено і мовчки. Близька розлука з домівкою краяла йому серце. Але не це одне хмурило і гнітило Джеймса. Хоч який він був недосвідчений, а проте сильно відчував небезпеку в становищі Сібіл. Залицяння цього світського джигуна не віщувало їй нічого доброго, він був аристократ, і Джеймс ненавидів його за це, ненавидів тим дужче, що й сам не здавав собі справи в тому дивному расовому інстинкті, якому скорявся. Він усвідомлював також поверховість та марнославність материної вдачі, і в цьому бачив величезну загрозу для Сібіл. Для її щастя. Діти завжди починають з любові до батьків, дійшовши своїх літ, вони судять їх і часом прощають. Мати, він давно мав на думці дещо поспитати в неї. Довгі місяці воно не дає йому спокою. Слово ненароком почуте в театрі глузливий шепіт, що долинув до його вух одного вечора. Коли він стояв біля входу за лаштунки, розбурхали цілий ланцюг пекучих здогадів, тоді воно було немов удар батогом в обличчя, і зараз, на згадку про те, його брови стяглись, аж глибока зморшка пролягла між ними. Здригнувшися з болю, він конвульсійно прикусив нижню губу. Ти зовсім не слухаєш мене, Джіми! — скрикнула нараз дівчина. А я сную для тебе такі захопливі плани на майбутнє. Скажи бо, хоч що небудь. Та що ж тобі сказати? Ну, що ти будеш гарним хлопчиком і не забуватимеш нас, мовила Сібіл, усміхаючись до брата. Він здвигнув плечима. Ти, Сібіл, мабуть, скоріше забудеш мене, ніж я тебе. Вона зашарілась. Що ти цим хочеш сказати? Адже я чув, що у тебе є новий знайомий. Хто він такий? Чому ти не розповіси мені про нього? Це знайомство не обіцяє тобі нічого доброго. Джима, облиш. вигукнула вона. Ти не повинен зле говорити про нього, я його кохаю. Але ж ти навіть імені його не знаєш, заперечив Джеймс. Що він за один? Я маю право знати. Ой, його звуть чарівний принц. Хіба тобі не подобається таке ім'я? Ох ти, мій дурнику, ти повинен це ім'я запам'ятати. Якби ти тільки побачив його, ти повірив би, що кращого за нього немає в цілісінькому світі. Ось коли ти повернешся з Австралії і познайомишся з ним, він тобі ще і як сподобається, Джімі. Він усім подобається. Ну а я? я кохаю його. Так хотіла, щоб ти був сьогодні в театрі. Приїде він, а я гратиму Джульєту. Ой, як я її зіграю. Лишеню уяви собі, Джиме, бути закоханою і грати Джульєту, коли він сидить перед тобою, грати для його насолоди. Я навіть боюся, щоб не налякати всіх у залі. Так я їх або налякаю, або зачарую бути закоханою, це піднестися над самою собою. Цей бідолашний бридун, містер Айзекс, знову правитиме перед своїми завсідниками у буфеті, що я геній. Досі він тільки вірив у мене, а сьогодні він проголосить мене одкровенням. Я відчуваю це. І все це лише завдяки йому, моєму чарівному принцові. Моєму прекрасному коханому, моєму богові краси. Ой, але я така бідна проти нього. Бідна. Ну то й що? Коли злидні повзаються двері, кохання влітає у вікно. Ось так має звучати прислів'я. Їх треба усі поперероблювати. Їх придумували взимку, а тепер літо. Ні. Для мене тепер весняна пора. Справжній танець квітів під блакитним небом. Він аристократ, похмуро мовив Джеймс. Він принц. наспівом притягла Сібіл. Ну, чого ще тобі треба? Він хоче зробити тебе рабою. А я здригаюся від думки про волю. Ти повинна стерегтися його, Сібіл. Бачити його. Це його обожнювати, а знати його, це вірити йому. Сібіл, ти просто збожеволіла перед ним. Дівчина засміялася і взяла брата за руку. Ох ти, мій Джиме, в тебе думки, як у столітнього діда. От завжди, колись ти і сам закохаєшся, тоді зрозумієш, що це таке. Ну, не дивись так на бурмосину. Тобі брадіти, що, хоч ти й від'їжджаєш, а сестра твоя така щаслива, як ніколи. Нам жилося важко, дуже важко і невесело. Але тепер усе буде інакше ти їдеш до Нового світу, а я свій. Знайшла тут. Ось два місця. Сядьмо Джима, подивимось, як гуляє гарно виряджена публіка. Вони усілися серед юрми відпочивальників. Тюльпани на клумбах по той бікалеї племеніли тремтливими вогнистими язичками. У повітрі, трепетною хмаркою духовитої пудри, зависав білий порох. Мов якісь величезні метелики, пурхали й колихались барвисті парасольки квітів. Сібіл Усе пробувала розворушити брата, розпитуючи, що він гадає робити і які має сподіванки. Джеймс відповідав звільно і неохоче. Вони перекидалися словами, як гравці обмінюються фішками. Сібіл чулася пригніченою, що не зуміла запалити брата своєю радістю. Слабка усмішка на його понурому обличчі, ото і все, чого вона домоглась. Дівчина замовкла. Раптом у погляд їй упало золотисте волосся, і усміхнені уста повз них у відкритому екіпажі, проїхав з двома дамами. Доріан Грей, Сібіл скочила на ноги. Он він. Хто? спитав Джим Вейн. Чарівний принц, відповіла вона, проводжаючи поглядом екіпаж. Хлопець собі, схопившись, міцно стиснув її руку. Де? Покажи мені, де він. Мені треба його побачити. вигукував він. Але в цю мить той екіпаж заслонила запряжена четвіркою карета герцога Бервіка, і коли вона проїхала, його вже зовсім не було видно. Уже зник, сумовито прошепотіла сібіл. Я так хотіла, щоб ти його побачив. І я хотів, бо коли він скривдить тебе, я знайду його і уб'ю. Це так само певно, як те, що Бог є на небі. Сібіл жахно глянула на брата. Він ще раз повторив свої слова. Вони розітнули повітря, мов кінджал. На Джеймса почали озиратися люди, якась пані, що стояла поблизу дівчини, пирснула сміхом. Ходім, звідси чима, ходім, стиха мовила Сібіл. Вона стала пробиратися крізь юрбу, а брат. Слухняно рушив за нею радий, що нарешті розважив душу. Коли вони дійшли до статуї Ахілла, дівчина обернулася і подивилася на брата. Жаль стояв її в очах, а вуста усміхались. Вона докірливо похитала головою. Ти зовсім здорів, Джима, Ну, геть чисто здорів. Ти просто хлопчисько сердюк, та й годі. Ну, де ж можна говорити такі бридкі речі? Ти сам не розумієш, що кажеш, ти просто ревнивий і злющий. Ой як я хотіла б, щоб ти закохався. Любов робить людей добрими, а твої слова такі злі. Мені вже 16 років, заперечив Джеймс. Я знаю, що кажу. Мати не зарадить тобі вона не зможе про тебе подбати. Тепер я взагалі шкодую, що виладнався до Австралії. Мені треба було б плюнути на все і лишитися з тобою. Я б так і зробив, якби не підписав уже контракту. Ой, ну не говори такого, Джиме. Ти поводишся, як герої тих безглуздих мелодрам, що в них так залюбки грала мама. Але я не хочу сваритися з тобою. Я ж тільки но ну, бачила його, а бачити його це справжнє щастя. Ми не будемо сваритись. Я певна, ти ніколи не образиш того, кого кохаю я, правда, Джиме? Мабуть, доки ти кохатимеш його, була понура відповідь. А я кохатиму його повік, сказала вона. А він тебе? І він теж. Ну, а якщо ні, то хай начувається. Вона ж відсахнулася, вражена братовим тоном. Тоді засміялася і поклала руку йому на плече джебрат її всього й хлопчисько. Біля мармурової арки вони сіли в омнібус, що довіз їх під самий їхній обшарпаний будинок на Юстон Род. Було вже за п'яту, і Сібіл мала лягти відпочити яку часину перед виставою. На цьому наполіг Джеймс, сказавши, що він. Радніше попрощається з нею, поки мати ще внизу, а то мати неодмінно встругне якусь припротивну сцену. Вони попрощалися у кімнаті сібіл, Джеймсові душу пекли ревнощі і люта ворожість до незнайомця, котрий, як здавалося, йому став поміж ними сестрою. Та коли її руки обвели його шию, її пальці пестливо торкнулися його волосся, Хлопцеві одлягло від серця, і він поцілував сівіл щиро і ніжно. А коли спускався сходами, на очах у нього бриніли сльози. Внизу на хлопця чекала мати. Вона докірливо буркнула щось за спізнення, але він не відповів, мовчки беручись до злиденного обіду. Круг столу дзижчали і повзали по брудні скатертині мухи, крізь гуркіт омнібусів і екіпажів на вулиці, до хлопця доходив туркотливий голос, що пожирав останні його хвилини вдома. Попоївши, він відсунув тарілку і спер голову на руки. Хлопець відчував, що має право знати. Якщо все було так, як він підозрював. Мати давно мусила б сказати йому. Крижаніючи зі страху, місіс Вейн стежила за сином. Слова механічно спадали з її губ, пальці нервово бгали подерту мережевну хусточку. Коли дзигарі вибили шосту, Джеймс підвівся і рушив до дверей. Потім нараз обернувся і глянув на матір. Погляди їхні зустрілись. В її очах він прочитав ревне благання милосердя. Це тільки скріпило його рішучість. Мамо, я мушу запитати щось у тебе, почав він. Її очі непевно забігали по кімнаті. Вона мовчала. Скажи мені правду, я маю право знати. Ти була одружена з моїм батьком. Мати полегшено зітхнула. Моторошна мить, якої вона. Перестрашено чекала і вдень і вночі протягом довгих місяців, ця мить нарешті прийшла, а проте не нагнала на неї жаху, це навіть трохи розчарувало її. Різка прямота запитання вимагала такої ж прямої відповіді. До цієї сцени годилося б звільно підійти, тоді вона не скидалася б. В її очах на погану репетицію. Ні, відповіла мати, вражена суворою простотою життя. Отже мій батько негідник. вигукнув хлопець, стискаючи кулаки. Місіс Вейн похитала головою. Ні, сину, я знала, що він не був вільний. Але ми дуже любилися між собою. Якби він був живий, він забезпечив би нас. Не май серця на нього, сину. Він же твій батько, і він порядна людина, справді бо. Він був з вищого товариства, Проклін зірвався юнакові з уст. Мені байдуже за себе. скрикнув він. Але не допусти, щоб і Сібіл. Він теж, ніби, порядна людина, отой, що закоханий в неї, чи прикидається закоханим, і теж, мабуть, з вищого товариства. На мить місіс Вейн охопило пронизливе почуття сорому. Голова її похнюпилась. Тремтячими руками вона витерла сльози. Сібіл має матір, пробурмотіла вона. А я не мала. Сина, це зворушило. Він підійшов до матері і, нахилившись, поцілував її. Прости мені, мамо, що я завдав тобі болю, питаючи про батька, мовив він, але я не міг стриматись. Я вже мушу йти. Прощавай, не забувай тільки, відтепер. Ти повинна дбати лише про одну сібіл. І повір мені, якщо цей чоловік скривдить мою сестру, я знайду, хто він такий, я вистежу його і уб'ю, як собаку, присягаюся в цьому. Очевидна, перебільшеність погрози, запальність жестів, що супроводили цю мелодраматичну тираду. Не мов би зробили реальнішою всю сцену в очах місіс Вейн. Ця атмосфера була їй знайома зблизька, подих її став вільніший, і вперше за багато місяців вона відчула справжнє захоплення сином. Вона була не від того, щоб це дійство продовжити в тому ж ключі, але Джеймс різко урвав розмову треба було позносити вниз валізи. Знайти ще десь кашне, метушливо то вбігав, то вибігав поденник, що обслуговував мебльовані кімнати, де вони мешкали, потім рядилися із візником. Слушний момент було згайно на дріб'язкову вовтузню. І коли син уже від'їжджав, місіс Вейн, махаючи йому з вікна мережевною хусточкою, почувалася ще більш розчарованою, ніж раніше. Така чудова нагода і минула намарне, щоправда, вона трохи втішилась, виповідаючи Сібіл, яке то тепер самітне буде в неї життя, коли вона муситиме дбати лише про дочку. Ці слова їй сподобалися, і вона вирішила запам'ятати їх. Але про синову погрозу, хоча й було то сказано вельми вимовно й драматично, вона ані прохопилась. Місіс Вейн була впевнена, що колись вони всі посміються з цієї присяги.